Автомобільне убивство в австралійському Мельбурні. Там водій машини протаранив натовп. Четверо людей, серед яких маленька дитина, загинули. Більше двох десятків австралійців потрапили до лікарень. Коли ж поліція намагалася зупинити кермувальника, той тікав, тож правоохоронці змушені були відкрити вогонь. Нападника у підсумку таки скрутили. Поліція заявляє, він навмисно намагався переїхати якнайбільше пішоходів. Зв'язку нападника із терористичними угрупованнями поліція на тепер не знайшла. Водночас напередодні Нового року місцеві силовики затримали сімох ісламістів, які планували теракти в найбільших містах країни. І це вже четвертий подібний напад у світі за останні півроку. Лише два тижні тому терорист на смерть переїхав чотирьох військових в Єрусалимі. У грудні під колесами вантажівки загинули 12 людей на берлінському ярмарку, а у липні торік жертвами наїзду стали 86 людей на набережній Ніцці. Відповідальність за напади в Німеччині та Франції взяло на себе угруповання «Ісламська держава». На цю мить він перебуває під вартою, і за умови, що немає ніяких зв'язків з терористичними організаціями і будь-якою іншою злочинною діяльністю, ми можемо сказати, що він більше не становить загрози населенню.